Термін ув'язнення просить окупаційний прокурор Криму для голови Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова. Окупаційна влада звинувачує голову Меджлісу кримських татар у начебто організації масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами кримського парламенту. По суті, мова йде про багатотисячний мітинг за єдність України, учасниками якого були тисячі кримських татар та українців. Разом з тим, у той же день під стінами кримського парламенту паралельно проходив проросійський мітинг, який очолював нинішній окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Між учасниками обох мітингів у той день відбулись сутички. У підсумку загинуло двоє людей, ще частина отримали травми різної тяжкості. Після цих подій окупаційна влада, яка вже на той час встановилася на півострові, порушила проти кримських татар кримінальну справу за начебто організацію масових заворушень. Тоді, у 2015 році, на лаві підсудних, зокрема, опинилися заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз, а також активісти Алія Санов та Мустафа Дегерменджі. Згодом усі троє були засуджені до різних термінів ув'язнення. Станом на сьогодні Чийгоз, Асанов та Дегерменджі вже на волі. Наприкінці березня ж 2020 року слідком Росії порушив проти Чубарова. Наприкінці березня 2020 року окупаційний слідком Росії в Криму заочно висунув обвинувачення Рефату Чубарову за мотивами подій 26 лютого. Фактично, окупаційна влада вирішила засудити голову Меджлісу у справі, в якій вже були і підсудні, і вироки. Окрім того, Рефата Чубарова окупанти звинуватили в публічних закликах до здійснення дій, спрямованих на порушення територіальної цілісності Росії. Мова йде про численні виступи та висловлювання голови Меджлісу, в яких він говорить про невизнання тимчасової окупації Криму. Майже рік тривав заочний розгляд справи. Захищати Рефата Чубарова мав намір адвокат Микола Полозов, однак окупаційний суд не допустив його до захисту, зіславшись на конфлікт інтересів. Справа в тому, що Микола Полозов свого часу був адвокатом Ахтема Чийгоза. На думку окупаційного суду, ця обставина не дозволяє Миколі Полозову бути в тому числі адвокатом Рефата Чубарова. З нами на прямому зв'язку голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, якому сьогодні окупаційний прокурор запросив 9 років позбавлення волі. Рефат ага, добрий вечір. Вітаю вас. Рефат ага, ви у Фейсбуці сьогодні дуже лаконічно, але я не можу озвучити ваш коментар, висловилися стосовно запиту прокурора, який пролунав сьогодні у Верховному суді Криму. Прокоментуйте, будь ласка, нам в ефірі рішення, яке пролунало от сьогодні в... Ну, фактично, запит прокурора, який пролунав сьогодні у залі суду в окупаційному суді Криму. Ну, дивіться, рішення як такого ще немає. Воно планується бути оголошеним 1 червня. Буде наступне засідання того судилища, яке в Криму окупаційному називається судом. І там вже суддя прийме остаточне рішення. Ця стаття за уголовним карним кодексом Російської Федерації передбачає від 8 до 15 років ув'язнення. Отже, у судді є ще люфт по термінах ув'язнення. Але якщо говорити серйозно, по суті справи, то зрозуміло, що російські окупанти, вони здійснюють репресії по всіх напрямках, де вони можуть дістати кримських татар. Ну, в першу чергу, і основні, і, на жаль, дуже такі безжалісні і боліві репресії відбуваються в окупованому Криму. Вже десятки кримських татар, які отримали незаконні вироки цих російських окупаційних судів, і вони розкидані по всій території, власне, самої Росії, бо нікого не залишають відбувати те покарання, яке вони призначили в самому Криму. І, як правило, це Башкирії чи ще подальше територіях Росії, і там
вироки також дуже великі, і 13, і 17, і 19 років ув'язнення. Ви знаєте, от є два брати Абдулаєва, Теймур і Узеїр. Вони на двох мають 30 років. Я бачу, як мама їхня, зараз Діляра Ханом, вона зараз перебуває в тій, в тих краях і намірюваються зустрітися своїми ув'язненими дітьми. Тут варто зазначити, що Теймур Абдулаєв, якого ви згадали, він знаходиться в одній із колоній Башкортостану. Він вже 2 роки, його адміністрація колонії утримує у штрафному ізоляторі абсолютно безпідставно. Штрафний ізолятор – це така, по суті, тюрма у тюрмі, де він знаходиться от в закритому приміщенні. Фактично, майже весь час доби його лише виводять там на кілька півгодини, там близько півгодини на прогулянку, і знову заводять у цей штрафний ізолятор. Рифат Ага, але от давайте повернемось до обговорення вашої кримінальної політичної справи проти вас. Вона заочна. І це от ряд таких заочних, політично мотивованих кримінальних процесів, які в Криму ми спостерігаємо останнім часом. Це і справа проти вас, і справа проти лідера кримських татар, і справа Мустафи Джемілєва, і справа проти Ленура Іслямова, власника телеканалу АТР. І всі вони заочні. І що переслідують цими кримінальними справами окупанти? Адже ви не зміните свою позицію стосовно окупації Криму, тимчасової окупації Криму, і продовжите говорити про те, що Крим тимчасово окупований, і що треба боротися за його повернення як на державному рівні, так і на міжнародному. І, Чого намагаються добитися окупанти таким чином, порушуючи заочну кримінальну справу? Декілька завдань. В першу чергу вони хочуть це використовувати для мети подальшого подавлення волі кримських татар, кримсько-татарського народу. Окупантам здається, що якщо вони зараз оголошать вироки всім лідерам кримських татар, то кримсько-татарський народ відвідчує, він просто опустить руки і не буде, скажімо, протидіяти, схилить голову і буде приймати російську окупацію. Вони дуже помиляються, бо кримські татари ніколи не будуть визнавати і ніколи не приміряться, бо вони, як ніхто, розуміють про те, що сама по собі російська влада і російський режим – це є не тільки подавлення кримсько-татарського народу, його волі, а це є повільне знищення корінного народу Криму. Це перша мета. Вони думають, що вони таким чином подавляють волю кримсько-татарського народу. Це перше. Друге, вони думають, що вони нам ускладнюють життя, бо оскільки це ж всі згідно карного кодексу Росії є карними статтями, тобто, і вони думають, що Інтерпол буде приймати ці вироки як підставу для того, щоб переслідувати нас по всьому світові, якщо ми будемо виїжджати за межі України, а ми дуже часто виїжджаємо, бо це є нашою роботою, вони думають, що вони нам ускладнюють життя. Рифат Ага, я попрошу вас залишатися з нами на зв'язку. До нашої розмови долучається адвокат Микола Полозов. Пане Миколо, доброго вечора. Здравствуйте. Пане Миколо, ви мали намір захищати Рифата Чубарова в окупованому суді, Верховному суді Криму, але вас відсторонили від цієї справи, начебто був конфлікт інтересів з вашого боку у цій справі. Чи могли б ви детальніше розповісти про це, що це за конфлікт інтересів, і пригадати події 26 лютого, тому що я нагадаю нашим глядачам, що адвокат Микола Полозов в тому числі був адвокатом Ахтема Чигоза і адвокатом в одній із найбільших таких найбільш політичних справ 26 лютого. Что касается конфликта интересов, то действительно я защищал ранее Ахтема Чайгоза в том же деле по обвинению в организации массовых беспорядков. И когда я принял поручение на защиту Рифата Чубарова и обратился в суд, подал в суд ордер для вступления в дело, то судья Верховного суда Крыма Васильев отказался
мотивировал допускать меня до дела, до защиты, мотивировал тем, что якобы может возникнуть конфликт интересов между интересами Ахтема Чайгоза и Рифата Чубарова. А по российскому законодательству, если существует конфликт интересов у двух подзащитных, одного адвоката, он не имеет права защищать их. Нюанс заключается в том, что для того, чтобы суд мог применить положение данной нормы и не допустить меня, действительно должен был существовать конфликт интересов. То есть должны были быть какие-то показания у Ахтема Чайгоза и Рифата Чубарова, взаимоисключающие друг друга, или показания друг против друга. Однако в реальности такого конфликта не было, поскольку ранее в ходе разбирательства по делу против Ахтема Чайгоза Рифат Чубаров не участвовал в этом деле ни в каком качестве. Ни в качестве свидетеля, ни в качестве обвиняемого, ни в ином. И, конечно же, это решение суда, оно в этой части является абсолютно незаконным. То есть, фактически, Рифата Чубарова в нарушение, в том числе, Европейской конвенции о защите прав человека, лишили возможности защищать в деле себя с помощью того адвоката, которого он хотел. Пане Миколо, чи чуєте ви нас? Чи могли б ви провести паралелі все-таки між подіями 26 лютого і справою 26 лютого проти Ахтема Чайгоза і інших кримських татар, в тому числі Алі Асанова та Мустафи Дегерменджі, і справою 26 лютого, по якій проходить от обвинуваченим голова Меджлісу кримськотарського народу Рифат Чубаров? Ну, по суті, це одне і те ж діло. В ньому використовуються одні і ті ж матеріали уголовного діла, одні і ті ж експертизи, свідетелі одні і ті ж. И фактически все эти свидетели, которые были допрошены по делу Рифата Чубарова, ранее допрашивались уже по делу Ахтема Чайгоза. Фактически суд дублирует этот судебный процесс, только в данном случае в качестве организатора массовых беспорядков решили назначить Рифата Чубарова, российские оккупационные власти. Дополнительно Рифата Чубарова обвиняли еще в публичных призывах к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Но я так полагаю, что в связи с декриминализацией частичной данной статьи в декабре прошлого года, скорее всего, обвинения в совершении этого преступления будут сняты. В случае с Ленуром Ислямовым на стадии апелляции произошло именно так. Ну, виглядає дуже абсурдно. Тобто за цією справою вже були пролунали вироки, були Ахтем Чайгоз знаходився в в'язниці, Алі Асанов теж, Мустафа Дегерменджі теж. Рифата Чубарова тоді у цій справі не хотіли допитати у якості свідка. Він ніяк, як ви зазначили, ніяк ні у якій якості не проходив по цій справі. І тут у нас знову з'являється, і вже Рифат Чубаров проходить по цій справі у якості обвинуваченого. Як на вашу думку, чому переслідує окупаційна влада таким чином? Ну, фактично фабрикує і фальсифікує це уголовне діло, равно як і діло проти Мустафи Джамілєва. Российские власти пытаются достичь как минимум двух целей. Одна из целей – это попытка запугать крымских татар, проживающих в оккупации, не дать им возможность каким-то образом сопротивляться этой оккупации. Попытка таким образом продемонстрировать, что уголовные дела будут фабриковаться, в том числе в отношении лидеров крымских татар. А вторая цель – это, безусловно, попытка дискредитации лидеров крымских татар уже на политическом уровне, на различных политических площадках, дипломатических, с целью демонстрации этих абсолютно никчемных приговоров и попыткой таким образом показать, представить их какими-то преступниками, маргинальными личностями и так далее. То есть это один из элементов, в том числе, политической борьбы. И останнее питание, коротко, тезово, если можно. 1 червня, фактично трошки більше, ніж за тиждень, ми очікуємо вироку цій справі. 9 років – це запит прокурора. Чи буде вирок обвинувальним і чи буде захист, і ви вже оскаржите рішення про недопуск вас до цієї справи? І чи будете ви в подальшому оскаржувати рішення у цій справі і, можливо, подавати скарги до міжнародних інстанцій? Ну, нет никаких сомнений, что приговор будет обвинительный, собственно, ради этого и затевалось все дело. Вряд ли российские власти проделали столько усилий
выдергивали на допросы сенаторов, депутатов, чтобы потом взять и оправдать внезапно. Нет, это абсолютно исключено. В драматургии тиранического режима такого быть не может. Что касается дальнейших действий, то, конечно же, участие, пусть и опосредованное, в этом судебном процессе было обусловлено не столько желанием доказать что-либо в российских судах, это абсолютно бесполезно, сколько пройти необходимые процедуры для последующего обращения в международные инстанции, в Европейский суд по правам человека. И, конечно же, обжалование будет производиться в том числе и с этой целью. Дякую. З нами на зв'язку був адвокат Микола Полозов. Ми продовжуємо говорити про політично мотивований судовий процес щодо голови Меджлісу кримських татар Рефата Чубарова. Він з нами на прямому зв'язку. Рефат Ага, ми з вами закінчили розмову на тому, намагалися розібратися, чому окупанти порушили проти вас заочну кримінальну справу, адже, зрештою, логічно, що ви не зміните свою позицію. Ви висловили припущення, свою точку зору, що це таке подавлення волі кримських татар, що це адвокат Микола Полозов зазначив, що це в тому числі дискредитація кримських татар. Чи пов'язуєте ви цю кримінальну справу, в тому числі з маршем на Крим, який мав відбутися, але відмінився через коронавірус, пандемію? І ми пам'ятаємо, що тоді намір Меджлісу оголосити марш на Крим, і все-таки, аби цей марш відбувся, це все-таки спричинило певну таку інформаційний шум і в окупованому Криму, і в сусідній Росії. В якійсь мірі ті наші наміри, від яких, до речі, ми не відмовилися, а ми над ними працюємо. І якщо бачили ваші глядачі, я нещодавно був на кордоні, і ми там також обговорювали, в інших таких форматах цю можливу акцію. В якійсь мірі ті наші наміри, вони підштовхнули російських окупантів щодо формалізації переслідування голови Меджлісу, тобто мене. Але думаю, що вони це запланували ще на стадії проведення судилища над Ахтемом чи Гозом, коли вони відокремили нас один від одного. Хоча Микола Полозов абсолютно правий. Я зараз не знаю, скільки в мене там томів. Здесь, здається, 153, щось таке, але з них 148 томів – це ті томи, які були використані на суді проти Ахтема Чийгоза. Отже, вони роблять організатора головного виконавця, там ще щось таке. Ну, для них це спроба, знаєте, криміналізувати своє знищення кримських татар, приховати під криміналізацію лідерів кримських татар. Вони з одного боку намагаються продемонструвати Заходу те, що вони не борються з кримськими татарами, але вони борються з радикальними ісламістами, те, що вони не переслідують кримських татар, але вони засуджують тих, хто здійснює кримінальні справи, тобто наші законні права по захисту нашої української держави, вони хочуть показати як кримінальний такий фактор. І, до речі, так вони роблять до всіх, хто потрапляє їм до їхніх рук, скажімо, і тих, хто захищає Україну на Сході. Будь-яка людина, яка підпадає полон до росіян, вони мають шанси бути засудженими саме за кримінальними статтями Карного кодексу Російської Федерації. Так, я тут лише з свого боку зазначу на завершення нашої розмови, наскільки, тому що ми почали говорити фактично, наш сьогоднішній ефір з подій 26 лютого, і фактично за події 26 лютого окупаційна влада порушила проти вас кримінальну справу, і мені хотілося би почути в тому числі вашу репліку, наскільки мені вбачається все-таки, що 26 лютого, вона це символічна дата, в тому числі і для окупаційної влади, тому що за ці події вони вже фактично була кримінальна справа, і тут вони знову піднімають ці події, знову порушують кримінальну справу і знову намагаються якось актуалізувати цю дату, в тому числі і в себе, і в своєму інформаційному просторі.
Дивіться, тут все абсолютно ясно і треба це усвідомлювати. 26 лютого 2014 року от ті близько 13, 14, 15 тисяч людей, кримських татар, етнічних українців, людей інших національностей, які за закликом Меджлісу кримсько-татарського народу зібралися біля Верховної Ради України і не дозволили їм зібратися, ну, такий нібито легальний спосіб і проголосувати за відокремлення Криму. От ті люди, учасники мітингу, вони зруйнували той план, який був в голові і у Путіна, і у всього його оточення. І тому вони це ніколи не пробачать. Росія ціла така безмежна за кордону, за територію держава, вона була змушена на очах у всього світу вторгатися на українську землю зі зброєю. Це замість того, щоб створити таку гламурну картинку, як нібито кримські депутати самі добровільно голосують за відокремлення Криму. Їм це, ми це їм на це не дали, і тому вони будуть мститися. Ви знаєте, як російські очільники, вони одержими помстою. І тут треба бути готовими до всього. І вчорашні події в небі над Білорусією, яку ми маємо сприймати як частину Росії, бо вони є союзною державою, це є такий сигнал всім тим, хто бореться з Росією. Всім. Рефат Ага, дякую вам за змістовний коментар. Я нагадаю, що сьогодні в ефірі ми говоримо про кримінальну справу, політично мотивовану кримінальну справу проти голови Меджлісу кримських татар Рефата Чубарова. Його судять в окупованому Криму заочно. Сьогодні окупаційний прокурор запросив 9 років позбавлення волі в суді. Рішення у цій справі очікується 1 червня. Рефата Чубарова судять за начебто заворушення, начебто він організував заворушення 26 лютого 2014 року, а фактично за проукраїнський мітинг під стінами кримського парламенту. Це була тема дня. В ефірі для вас працював Тарас Ібрагімов. Побачимось.